Скучали? З вами знову Ілля Сьомін, шеф-кухар ресторану Тін-Тін. І сьогодні ми приготуємо надзвичайно легку страву – салат з тигровими креветками, рукколою та авокадо. Що це? А це, дорогі мої, тиждень до літа. Тому саме час приводити себе в форму. Вправа перша – тренуємо мізки. Чорні тигрові креветки, як ви могли здогадатися, отримали свою назву за смужки. Більш нічого спільного з тиграми в них немає. За розміром вони значно більше за звичайні креветки. На упаковці ви можете знайти таку позначку. Це розмірний ряд, або, якщо казати простіше, кількість креветок на 1 кілограм. Розморожувати їх потрібно, поклавши на добу в холодильник. Але якщо раптом стільки часу ви не маєте, то можна залити їх теплою водою та залишити на 20 хвилин. Вправа друга. Записуємо інгредієнти, які ми використаємо для приготування страви. Вправа третя. Забіг до метро за якісними продуктами за оптовою ціною. Трішки розім'ялися, а тепер давайте готувати. Почнемо з заправки до салату. До оливкової олії додаємо бальзамічний крем, сік половинки лайму, сіль, мед та перемішуємо. Переходимо до салату. Викладаємо на тарілку попередньо промиту та висушену руколу. Далі беремо авокадо. Знімаємо з нього шкірку та нарізаємо слайсами. Розрізаємо черрі навпіл та посипаємо пармезаном. Тепер у бій йдуть креветки. Ми їх розморожували добу у холодильнику, як я зазначав раніше, а зараз будемо чистити. Спершу відриваємо голови. В однієї креветки голову залишаємо для подачі. Знімаємо хітиновий панцир до віяла. Робимо надріз на черевній частині та витягуємо кишківник. Розігріваємо сковорідку та на оливковій олії обсмажуємо креветки. Солимо, трішки перчимо та додаємо вина. Алкоголь закріпить смак креветок. Цей процес не має бути довшим за хвилину, інакше креветка стане твердою. Викладаємо на тарілку до нашого салату. Поливаємо заправкою та присипаємо кедровими горішками. Остання вправа. Смакуємо. А ні, не остання. Щоб не загубити цей рецепт, обов'язково ставте палець угору. Ну, а якщо ви ще досі не підписалися на канал, то зробіть це прямо зараз. До зустрічі на Ти, шеф!